Слава Богу. Ну що ж, прийшов час до Слова Божого. І сьогодні я вірю, що сьогодні Слово Боже, воно зайде сьогодні в серця. Нехай, але давайте будемо молити, щоб Дух Святий, він дав нам розчинити це Слово в своєму серці, в своєму дусі. Дорогий Небесний Батько, ми знову звертаємось до Тебе. Знову ми звертаємось до Тебе. І ми просимо Тебе сьогодні, Боже, Ти сьогодні дай цьому Слову розчинитися у наших серцях. Дорогоцінний Дух Святий, нехай буде Твоя милість, нехай буде Твоя ласка, Боже, і це Слово Боже, воно заходить у наші серця, прямісінько у наші серця, прямісінько у наше майбутнє, прямісінько, Боже, сьогодні у кожну частину, у кожен міліметр нашого життя. В ім'я Ісуса Христа ми молилися, всі разом доскажемо амінь. Я сьогодні хочу прочитати, почати з книги Софонія, 3 розділ, 14 стих. О, бачите, як ви розумієте мою українську. 3 розділ, 14 вірш, книга Софонія. Але, де це є? Хто знає, де є книга Софонія? В Біблії. О, у Старому Заповіті. І це є одна, друзі, це є одна з книжок так званих малих пророків. Що це за малі пророки? Це були люди, яких Дух Святий торкався їхніх сердець, і вони сповіщали, вони пророчили про майбутнє. І знаєте, я вам хочу сказати, це були останні з пророків, які були перед тим, як Ісус Христос прийшов на цю землю. Саме тому вони говорили дуже багато було пророчих об'явлень в їхніх проповідях, в їхніх книгах про те, яким буде Христос. І знаєте, я хочу вам сказати, якщо ми є діти Христові, якщо ми є ті, хто народжені у Христі, то ми маємо прислухатись до цих пророць. Так чи ні? Амінь? Амінь. Давайте я прочитаю вам там, що написано там. Книга Софонії, 3 розділ, 14 вірш. «Співай, дочка Сіону! Втішайся, Ізраїлю, радій та втішайся всім серцем, дочка Єрусалиму». Друзі, якщо б ми мали зараз змогу і на екрані були ці слова, я б хотів, щоб ви їх читали на протязі всієї цієї проповіді зараз. Чому? Тому що ці слова, друзі, вони не є абстрактними, вони не є якими, знаєте, такими алегоріями, яку ми маємо сьогодні, ну, якимось чином там, ну, якось так розуміти собі. Ні. Ці слова, вони навернені саме до кожного з нас. Тому що тут написане таке, дочка Сіону. Хто знає, що означає Сіон? Що є таке Сіон? Сіон – це гора, але це Сіон з огляду Нового Заповіту – це є церква. Це є ми з вами. А хто є дочка Сіону? Дочка Сіону – це є ті люди, які сьогодні є частиною цієї церкви. І коли Бог звертається до нас у цьому вірші, Він каже, дочка Сіону, що має робити? Співати. Ви знаєте, я пам'ятаю, як у далекому 95-му році я прийшов першого разу у таку церкву. І знаєте, для мене все було дуже-дуже було таке незвичне. Я стояв, я пам'ятаю, це був стілець попереду мене, я так вперся в цю спинку цього стільця, дивлюсь по сторонах, люди щось співають, там підіймають руки, хлопають. Я думав, ну точно навіжені всі. Тому що я не розумів. Знаєте, коли ти йдеш на концерт, і там співає там Кіс або щось таке, знаєте, вони співають Скорпіон, всі там всіх качає. Хто був на великих концертах колись? Були? На великих концертах всіх качає. Хто когось качала Пугачова, там, ну, всяко бувало. Тебе на цьому концерті качає. Ти такий, кого сьогодні качає Пугачова ще? Ні, людина вона гарна, вона за Україну. Підкачує, так? Церква – це місце, де можна посміятись, так? Молоді вовки, так? І так, друзі, на концерті тобі підкачує. Але коли ми чуємо таке у церкві, співай, співай. Ну, я не дуже добре співаю. Знаєте, є багато речей, які ми не дуже добре робимо. Є люди, які гарно готують борщ. Хто гарно готує борщ? Ай, смиренні люди. Хто похвалить мене краще всіх? Тільки я сам, да? А є хто не дуже гарно готує борщ? Є такі люди? О, я гарно їм, да? Готую не гарно, а їм гарно. І знаєте, друзі, дивіться.
Ми завжди, коли, ну ніхто ж, ти ж, знаєте, це тільки жінки. Жінки, коли ти приходиш до них в гості, вони кажуть, ой, ну я це готувала, але це не дуже, але це не дуже, але це не дуже. Не вийшло, а це не вийшло. О, так смачно, ой, смачно, да, але не вийшло. Знаєте, я б хотів, щоб ми були такі, коли ми приходимо до церкви. Співай, дочка, ой, я не дуже добре співаю. Ну заспівай, будь ласочка, ну пташечко, заспівай. І він такий заспівав, ой, як ти гарно співаєш. Друзі, це не про це. Це взагалі все не про це. Коли Бог каже, співай, дочка Сіону, я хочу, щоб ми з вами щось зрозуміли. Давайте так скажу вам. Ці два місяці ми будемо з вами говорити дуже так щільно, дуже детально будемо розбирати та обговорювати хвалу як місце Божої присутності. Тобто, чому саме в наших церквах, протестантських церквах, чому саме є ця музична, для багатьох, повірте мені, для багатьох людей це є незрозуміла частина служіння. Не, скажу так, не дуже зрозуміла. Хто скаже, ні, я знаю, це є хвала. Ну, можливо, ви знаєте, що є хвала. Але ми маємо розуміти саме, чому це відбувається. Знаєте, я дуже люблю людей, які запитують, ну, які дають запитання. Я не дуже люблю людей, які, знаєте, вони кажуть, да, кивають головою, а потім ні. Я пам'ятаю, як відчував себе, як якось я був у Болгарії. Хтось був у Болгарії колись? Коли ви у Болгарії, і ви знаєте, там знаєте, як люди кажуть, коли вони з тобою згодні, вони роблять так. Коли з тобою не згодні, вони роблять так. І знаєте, це таке дивне відчуття, коли ти проповідуєш, і половина залу, половина церкви так робить. І я їм кажу, амінь, ви зі мною згодні? І знаєте, це такий когнітивний дисонанс. Такий... Треба трохи переналаштовуватись у мозку. Але я вам хочу сказати, друзі, коли ми з вами говоримо про прославлення та хвалу, ми маємо розуміти, що саме відбувається. Ще раз скажу, для багатьох людей це не дуже зрозуміла музична частина служіння. І знаєте, є багато людей, які, наприклад, в кого є машина, я, наприклад, я такий водій, я ніколи не слухаю радіо. Ну, мені не цікаво, не радіо, не прославлення. Я люблю їхати в машині і завжди там молитись, або спілкуватися з сім'єю, або молитись. Я ніколи не вмикаю там цей, ну, говорилку. Я ніколи її не вмикаю, мені не цікаво. Я не дуже люблю. Мені достатньо там і так інформації. Треба побути більше з Богом. Але що я хочу сказати, друзі? Знаєте, є деякі люди, вони навіть коли служіння є, вони навіть не приходять на цю музичну частину. Тому що вони кажуть, ну мені більш подобається, більш зрозуміла та частина, де проповідують слово. Я не дуже розумію, там, ну я не дуже люблю музику. Оці люди, можливо, їм там до подоби там, поскакати, там, похлопати у долоні, на ріп-центр. Взагалі, я вам якось покажу прославлення з ріп-центру, там ну, все нормально, але не зараз, бо вони по пояс роздіти там завжди. Ну, там жарко просто. І знаєте, гаряче так, гаряче. І дуже багато людей не розуміється. Але давайте ми з вами сьогодні спробуємо розібратись. Я хочу вам прочитати, друзі, одне цікаве, стосовно хвали, одне цікаве місце з писання. Я хотів вам сьогодні показати відео, як саме це відбувається, бо це відбувалось перед тим, як Ісус, до речі, це відбувалось перед тим, як Ісус був розп'ятий. Тобто ці події, вони передують розп'яттю Ісуса Христа та воскресінню Ісуса Христа. Це тріумфальний вхід Ісуса Христа у Єрусалим. Хто читав про це у Біблії? Якщо не читали, давайте я вам зараз прочитаю. Це Євангеліє від Матфія, Матвія, 21 розділ, 9 вірш. А народ, що йшов перед ним, давайте уявляти, включайте зараз свою уяву і уявляйте собі. Народ, що йшов перед Ісусом і позаду нього, дивіться, викрикував. Хто мені скаже, що означає це слово викрикував? Тобто голосно промовляв якісь слова, так? Дуже голосно. Дякую, дуже доречне таке зауваження. Дуже голосно. А ну, хтось з вас може сказати щось дуже голосно? Знаєте, ми всі такі, ой. Я скажу вам так, так би в сім'ях вирішувались би скандали. Ой, як би це було добре, щоб ми отак всі, знаєте, я з тобою не згодний. Але я з тобою теж не згодна. Ну то що ми будемо робити? Та нічого. Ну що ж ми можемо зробити? Таке голосно, да? Дивіться ще раз. Народ, да, включайте уяву, ну Біблія ж пише.
Знаєте, якось одна людина мені сказала, в мене в банку є гроші. Я кажу, точно? Да. І що там? Ну, показую. А там, знаєте що? Там кредитні гроші. Знаєте, банк інколи присилає вас, там відкрита кредитна лінія. Треба йти в банк, брати гроші, в мене гроші є. І у цей час ми викрикуємо. Ви розумієте, люди? Так я вам хочу сказати, коли тебе приходить з банка ця смс-ка, треба ще перевіряти. А коли в Біблії написано, не треба перевіряти. Знаєте, що треба робити? Треба дослухатись. Дослухатись до того, що написано в Біблії. Тут написано, нарочу, йшов перед ними позаду, викрикував, кажучи, «Осанна сину Давидому! Благословенний, хто йде у ім'я Господнє! Осанна на висоті!» Хтось скаже, чому це ти так голосно говориш? А тому, що так написано. Ще раз. А чому це ти так емоційно робиш? А тому, що так написано. Ще раз кажу, коли у вас в банку написано, що там є гроші, ви йдете в банк? Чому? Тому, що так написано. Правда ж? А коли написано в Біблії, що треба робити? Але це алегорія. Отакі ми люди, да, цікаві. А давайте, коли наступного разу вам банк прийшло якесь повідомлення, ви скажете, це алегорія. Не піду. Ні, друзі, якщо Біблія нам щось говорить, ми маємо вірити у це. Я хочу вам сказати, друзі, дивіться, чому ці люди раділи? Щоб ви розуміли, я принципово, знаєте, в цьому було певний сенс, коли я вам сказав про Софонію. Я казав, що це пророки, які пророчили про приход Ісуса Христа. Так давайте я вам зараз розкладу. Якщо ви не знаєте, Ізраїль є такі юдеї. Юдеї – це люди, які ще вірять у приход Месії. Для них Месія ще не прийшов. Є християни, є месіанські євреї, тобто месіанські люди. Це ми з вами, це ті, хто вірять, що Ісус Христос і був тим самим Месією, який прийшов. Але, давайте я вам скажу, ці люди, вони в нас зараз 2023, да, я трохи в минулому вже, 2023 рік від народження Ісуса Христа. Чому, скажіть, в нас 2023 рік, чому народження Ісуса Христа стало якоюсь точкою, від якої ми починали рахувати нову епоху, нову еру? Чому? Тому що він є Месія, так? Месія, якого всі очікували, він є Син Божий, який у плоті прийшов на цю землю. А знаєте, який рік зараз у юдеїв? 5800 якийсь рік. Знаєте чому? Тому що вони ще чекають Месію. Вони не вірять, що Ісус Христос був тим самим Месією. І знаєте, що я вам скажу? Коли б сьогодні Месія прийшов, знаєте, що б робили юдеї? В мене було одне відео, я хотів вам показати, як десь понад 600 солдатів. Аня, можна скинути, якщо можна, скиньте, будь ласка, це відео у чат, наш чат. Ви побачите, як понад 600 солдатів біля стіни плачу, знаєте, зі зброєю в руках, вони славлять Бога і вони прославляють Його. Вони скачуть, вони пригають, вони, знаєте, що вони роблять? Вони кричать, «Осанна Богу!» Чому вони кричать? Тому що вони розуміють дійство прославлення, сутність дійства прославлення. Те, що для нас є, на жаль, інколи є музикальною частиною, музичною частиною служіння, для них, друзі, є реальністю, з якою ти маєш не просто стикатися інколи, а в якій ти маєш жити. Давайте я вам приведу пару прикладів. Перший приклад. Хто з вас колись чув про таке явлення, як китайська акупунктура? Хто чув про це? Знаєте, що це таке? Це таке, є такі точки на тілі у кожної людини, які ти, якщо ти їх масуєш, то воно дає багато корисних речей. Так от, слухайте сюди зараз. Хтось каже, о, це мудрість, це треба дослуховуватись. Так давайте я вам зараз дам найкращу акупунктуру. Знаєте, де набагато, найбільше цих точок? Перша річ на долонях. Саме тому Бог каже, плескайте у долоні. Хтось скаже, чому це я маю плескати у долоні? В мене є. Знаєте, чому я плескаю у долоні? Тому що це робить мені добре. І коли ви не плескаєте, я кажу, так, яка проблема? Це ж не вам, це ж мені. Це мені добре. А знаєте, де є ще багато точок? Отут. Тому ніколи ви не побачите юдея, ніякого юдея, який танцює перед Богом, взутий. Саме тому Бог сказав, коли Мойсей підійшов до куста, він сказав, знімай свою обув.
знімає своє взуття. Знімає взуття. І він каже, іди до мене так. Тому що коли це відбувається, друзі, ця хвала, вона щось робить з нашим життям. Я вам хочу сказати, що хвала – це є дійство, яке найбільше, найбільше, ніж будь-що інше. Навіть найбільше, зрозумійте мене правильно, але навіть більше, ніж молитва інколи, вона з'єднує нас з Богом. Бо хвала, вона має свою потужну дію. Якщо ви мені не вірите, давайте будемо читати Біблію, тому що ви не маєте мені вірити, ви маєте вірити Біблії. Давайте прочитаємо. Захарія, 2 розділ, 14 вірш. Захарія, книга Захарія, теж один з малих пророків. «Співай же та тішся, о дочка Сіону, бо ось я, тобто Бог, приходжу та перебуватиму посеред тебе, говорить Господь». Дивіться, інший пророк, але каже ті самі слова. Співай, дочка Сіону, і тішся. Знаєте, що таке тішитись? Тобто, будь задоволена, перебувай задоволена, прийди у цей задоволений стан. Тобто, хвала, вона приводить нас у цей стан, знаєте, якого хтось тільки може там під кайфом отримати. Ми не отримуємо, нам не треба кайф, тому що ніякий кайф зовні, тому що хвала, вона приводить тебе у стан, коли він каже – тішся, бо ось я приходжу і перебуватиму. Знаєте, в одному місці писання Біблія каже нам, що Бог, він збудував свій трон із хвали. Я знаю, пастор Світлана, вона проповідувала про це трохи, затронула. Вибачте, Бог збудував свій трон. Його трон, він побудований, буквально, він побудований з хвали. Тобто, коли ми хвалимо Бога у цей самий час, в зворотньому напрямку, Бог приходить. Завжди, коли є хвала, там є Бог. Завжди, коли є хвала. Але хтось скаже, тобто мені треба лише співати ці пісні, вивчити слова, вивчити мелодію і співати ці пісні. Тобто замість того, щоб ніхто мене не любить, ніхто не поважає, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Да? Тобто мені треба вивчити другі, інші слова, інші пісні, і ці пісні треба співати, і там буде клас. Ні, так воно не працює. Взагалі так не працює. Знаєте чому? Тому що, ще раз кажу вам, хвала і прославлення – це не музичне, і поклоніння – це не музична частина служіння. Що є хвала? Давайте я вам скажу так. Хвала – це є реакція Божої присутності на глибину розкриття мого серця. Тобто моя хвала починається не в словах і не в мелодії. Хвала починається із самої глибини серця людини. Знаєте, інколи я приходжу до мами, мама каже, ти можеш дістати мені щось з комп'ютера? Дістань мені щось. Знаєте, звідти? Тобто дістань з глибини комп'ютера. Дістань! Ви ж знаєте, що якщо ти не включиш комп'ютер, в тебе в комп'ютері може бути все, що хочеш, але якщо ти не знаєш, як дістати, то в тебе цього нема. І я вам хочу сказати, коли хвала починається в словах, то це не є хвала взагалі, бо там немає Бога. Хвала, ще раз кажу, це є реакція. Тобто реакція Бога, реакція неба, реакція присутності Божої, яка є прямо пропорційною глибині відкриття твого серця. Якщо твоє серце не відкривається взагалі, якщо твоє серце не реагує взагалі, коли це є, ця музична, як ми кажемо, частина нашого служіння, друзі, ми не відчуваємо цього присутності. І знаєте, що я вам скажу? Є деякі люди, я ж слухаю завжди людей, я не завжди кажу. Інколи люди думають, що я з ними погоджуюсь, тому що я нічого не відповідаю. Але це не так, я просто не хочу їх образити інколи. Інколи люди кажуть, мені ці пісні не подобаються, оця пісня була класна, а оця щось мені не зайшла. Так я вам хочу сказати, то ви не розумієте взагалі, що таке хвала. Немає пісні поганої або класної. Є пісня, до якої ми докладаємо своє серце, а є пісня, яку ми просто кажемо, мені вона не подобається. І знаєте, Бог такий джентльмен, він ніколи не прийде туди, де його не чекають, де нема відкриття серця, де нема щирості, де нема глибини, де нема, обнаженності. Відвертость, навіть більше. Тобто, я маю навіть розкрити своє серце для нього. Якщо цього немає, друзі, то немає пропорційної відповіді з неба. І ми не відчуваємо Бога. І для багатьох людей це, знаєте, а чому я маю там годину стояти під цю музику? Вони пляшуть, їм ці пісні подобаються. Мені ці пісні не подобаються. Мені більш до серця Олег Вінник там, на гальорці. Мені більш до серця Вінник. Ні, друзі, це ж не про пісні. О, Кузьма, які він пісні співав. Так,
які він пісні співав, друзі? Ну, я вам скажу так, ці пісні, вони гарні, коли ти... Ну, вони гарні, тоді вони гарні. А так, я вам хочу сказати, кожна пісня прославлення, вона розкриває. Сьогодні ми співали пісню, як ця перша пісня була, слова? Багато чудес ти створив. Знаєте, тільки одна ця, один цей рядок. Послухайте. Багато чудес ти, тобто Бог, створив. Хто сьогодні потребує чуда? Мені потрібно чудо. Мені потрібно його чудо. І якщо я співаю, що він багато чудес створив, знаєте, яке в мене очікування в кінці цього рядка є? О, я на вірному місці. В мене є це очікування. І в мене це очікування, воно переходить на другий рядок, на третій, на четвертий, на п'ятий. І коли хтось каже, а чому ми багато разів повторюємо одні ті самі слова? Я не знаю, чому ви не повторюєте їх. Тому що я дуже хочу їх повторювати. Мені дуже потрібно їх повторювати. Я дуже, дуже, дуже хочу повторювати ці рядки, ці слова. Тому що кожне це слово, воно бере початок, воно ще глибше, і глибше, і глибше заходить до мого серця, і я розумію, наскільки я не розумів це 5 хвилин тому. Ви знаєте, друзі, який, хто з вас може сьогодні сказати, о, якби я 20 років тому розумів те, що я розумію зараз. Хто з вас казав ці слова чи ні? Казали? А знаєте, чому ви не розуміли? Тому що 20 років тому у вас не було часу порозмірковувати над чимось. В нас завжди немає часу. То що є прославлення і хвала в церкві, друзі? Це є час, коли ми розмірковуємо над тим, у що ми віримо. Над тим, що ми читаємо, над тим, що ми знаємо. Знаєте, є в церквах є така, ну, в церквах у християнстві є така річ, називається біблійний інститут або семінарія. І знаєте, якось один пастор мені сказав таку цікаву річ. Він каже: якщо ти хочеш втратити лідера, відправ його в семінарію. Я такий, а чому? Він каже, тому що вони приходять з такою головою, але всередині вони не встигають все це переварити. В них є велике, величезне розуміння всього. Вони знають всі відповіді, але їхнє серце ніколи не стикалося з цими відповідями. Ви розумієте це? Твоє серце має стикатися з цією відповіддю. Твоє серце має відгукуватись на кожен рядок, коли це є прославлення. Ще раз кажу, це не пісні, друзі. Це для нас. Ми називаємо їх піснями, тому що вони мають форму пісень. Але якщо ти розумієш силу і розумієш зміст хвали, ти не будеш називати це піснею, тому що це не є пісня. Це є відкриття твого серця. Тобто кожен рядок, кожне слово, воно має відкривати глибше і глибше, і глибше твоє серце. Ви знаєте, хтось з нас, ми приходимо до Бога поранені, ми приходимо інколи до Бога розбиті. І знаєте, ми всі очікуємо, коли ж Бог прийде і зцілить мене? Коли ж Бог прийде, він змінить моє серце? А я вам хочу сказати, це може ніколи навіть не відбутися взагалі. Знаєте чому? Тому що Бог зцілює тільки те серце, яке відкрите для нього. Неможливо зцілити те серце, яке не відкрите. Ви скажете, а як це? Давайте так. Якщо вам треба зробити операцію на серці, що робить хірург, по-перше? Відкриває. Ну, хтось каже, а зараз є інші способи. Окей, але будь-який спосіб, тобі треба проникнути всередину. Правда ж? Тобто тобі треба розкрити місце, розкрити операційне поле. Вони називаються операційне поле. Тобі треба розкрити. Ти не можеш нічого зробити, якщо воно закрите. І саме тому, друзі, коли ми кажемо, мені не дуже подобається музична частина, знаєте, що відбувається? Бог ніколи не торкається наших сердець. Він ніколи не доходить до самої глибини нашого серця. Саме тому ми стаємо такі, знаєте, номінальні християни. Тобто ми віримо в одне, а живемо іншим. Що відбувається у момент, що відбувається у час хвали, якщо ти хвалиш, дійсно хвалиш Бога від усього свого серця, християнство стає твоєю реальністю. Воно не стає тим, що ти віриш. Воно перетворюється у саме твоє життя. У саме твоє життя. Воно стає твоїм життям. Саме тому я знаю, що, знаєте, не знаю це слово, навіть російською сказати, не саме класне місце під час служіння, знаєте, яке? Бути на місці тих, хто служить у хвали та прославленні. Знаєте чому? Сказати вам чому? Вони бачать нас з вами.
Вони бачать нас з вами, як інколи просто, знаєте, так. Амінь. Боже мій, якби ж ми так поводили себе у першу шлюбну ніч. Або коли народилась дитина. Або коли ти виграв лотерею. Або коли тобі зарплату підняли у 5 разів. Амінь. Хвала. Ладно, не буду казати. Хотів сказати одну притчу, але вона не для церкви. І написав собі такі слова. Моя хвала та втіха перед Богом завжди пропорційно розумінню Його присутності серед мого життя. Якщо Він є тут, якщо я розумію, що Він є тут, я буду Його хвалити. Знаєте, в мене є одна проблема. Я не дуже люблю носити годинник. Є одна причина. Я скажу вам зараз чому. Зараз я, він треба, знаєте, корисний, тому що інколи там телефон не завжди ти бачиш, а так от годинник там класно, бо в нього інколи там сіла батарея, все, ти не знаєш, нічого не маєш. Я не дуже люблю носити годинник. Сказати вам чому? Тому що мої перші 10 років християнського життя, я і зараз славлю Бога, але тоді ще, знаєте, молодий був, не дуже з опитом, досвідчений. І я завжди хлопаю, а я ж не знав, що годинники, вони теж мають якісь, вони там пишуть на них, що вони протиударні. Але вони не проти оплесків, я зрозумів. Бо вони зупиняються, вони ламаються, я зрозумів. А потім ще одна річ така, якщо в тебе не дуже класний оцей ремінець, то він розривається, він ламається. І я перестав носити годинники. Знаєте чому? Тому що вони мені заважають славити Бога. Я не дуже хочу, щоб цей годинник він мені вказував, як мені треба славити Бога. Саме тому, наприклад, зараз, коли я славлю Бога, знаєте, що я роблю? Я знімаю годинник, я його кладу, і я славлю Бога. Тому що не годинник має визначати, як я буду славити Бога. Я вам хочу сказати, якщо ви християнин більше, ніж 3 місяці, і ви ще не розумієте значення хвали, у вас є велика проблема. Бо ви дуже близько сходите на ту доріжку, на якій ви станете, одного разу ви можете стати професійним християнином. Знаєте, такий професійний християнин? Я вам зараз наведу приклад. Коли я був в військовому інституті, ми навчались, в нас було одне таке завдання. Завдань, хто не знає, якщо вмирає людина, коли вмирає людина, похилого віку, від звання майор та вище, майор, підполковник там, і так далі, то є такі почесна варта. Почесна варта – це 16 людей, в нас були 4 людини, які несуть гроб, 2 людини несуть кришку гроба, 10 людей, які роблять там святковий салют, поминальний салют. Не святковий, да, поминальний салют. Зараз ви зрозумієте, чому я сказав святковий. І це 16 людей. І знаєте, у нас було таке чергування, і за весь період навчання у військовому інституті я приймав участь, брав участь десь у похованні, можливо, більше, ніж 500 людей. Тобто дуже багато людей, вони вмирають. Це ветерани там Другої світової війни були і так далі. І в нас, знаєте, коли ти робиш це 2 роки, 3 роки, 4 роки, на 5-му році, я пам'ятаю, як ми ховали одну людину там на Байковому кладовищі. І це було так, вибачте. Було такий март місяць, ще сніг, знаєте, така бредота. Березень, март, да, березень. Березень місяць. І знаєте, там ті 4 людини, там не проходять. Хто знає, на Байковому кладовищі там дуже такі вузенькі рядки. Там 2 людини, вони несуть, а гроб же ж тяжкий. І вони так, знаєте, не було дуже зручно. І там у нас був один Назарчик такий. Знаєте, що він зробив? Він взяв його, нахилив цей гроб, і ця людина вивалилася. Пішла. Покійник вивалився. У цю багнюку, у цей сніг. Щоб ви розуміли, давайте я зараз вам, щоб ви розуміли, наскільки ми можемо звикати. І знаєте, що зробив цей Назарчик? Він його підняв. Так, Серега, йди сюди. Швиденько, швиденько, йди сюди. Я зараз вам покажу, що це було. Та родичі стояли, це ж вузенько, вони там десь 1.50 м. Він отак його бере. Можеш лягти, будь ласка? Тільки так, щоб не сильно. І він його, знаєте, так, от давай, підіймайся, допомагай мені. І він його так, знаєте, підіймає, отак. Отак підняв. Дивіться. І грузує його. І поклали його в гроб. Взяли рушники, перев'язали, перегорнули і понесли.
Щоб ви розуміли, я стояв там, навіть в мене челюха відпала. Я не розумію. А тепер дивіться, це тільки приклад. Так само інколи ми себе поводимо, як християни. В нас немає відчуття тої туги, яка була у рідних тієї людини. Знаєте, чому вам так весело зараз? Завжди нам весело, коли якісь кумедні ситуації, тобто ситуація, яка не відповідає тому, як має бути. Ми завжди сміємось. Це і є юмор. Але такий чорний юмор, але це юмор. І знаєте, що вам скажу? Так само, коли ми себе поводимо, як християни, коли відбувається музична частина, ми можемо постояти в телефоні. Якось мені прийшла дружина одного разу. Каже, я більше не можу. Що случилось? Що трапилось? Каже, там той брат стоїть із іншим. Там прославлення. А я розумію, дивіться, це не є погано або непогано, щоб ви розуміли. Це не є, як це вам пояснити, це не є неповага, вираз неповаги до прославлення, ні. Це є сум і туга стосовно тієї людини, тому що вона не розуміє важливість, тому що вона проходить повз ті благословіння, які Бог приготував. Розумієте це? Ось що я маю на увазі, коли я кажу професійний християнин. Професійні християни, вони знають всі слова. Вони підспівують. Мій Артурчик, він не знає ще англійської мови. Але знаєте, є такі популярні пісні, дитячі на англійській мові. І він співає їх. Якщо ти вимкнеш пісню і скажеш йому, заспівай цю пісню, він не знає слов. Але він підспівує, підсвідомо, знаєте, так, підсвідомо. Я вам хочу сказати, багато з нас, на жаль, під час прославлення це підсвідома дія для нас. Така підсвідома, ми знаємо просто пісні. На-на-на-на-на. І знаєте, коли пісня, наприклад, переривається, для нас таке, о, що трапилось? Де плівочка порвалась? Де касету заживала? Де Аня злажала? Я все чую. Що таке? Що відбулося? А я вам хочу сказати, друзі, ви знаєте, що перше прославлення, воно відбувалось, воно було дуже сумне. Воно було у печерах, де люди були поховані. Воно було у гробах. Воно було без усіх цих речей. Усі ці речі – це така данина моді. І вона непогана, до речі. Вона класна, гарна, але вона не є найважливіша. Знаєте, що є найважливішим? Моє відкрите серце. Я собі записав одну таку річ цікаву ще. Хвала є природним виразом та мовою спілкування нашого серця із Богом, коли Він є найбільшою втіхою нашого серця. Тобто це є моя мова спілкування з ним. Тільки так я з ним можу спілкуватись. Тільки таким чином. Знаєте, коли чоловік та дружина, вони вже у шлюбі десь там більш 20 років, знаєте, як вони інколи спілкуються? Все. Нічого не треба казати. Вони все розуміють. Я вам хочу сказати, хвала, коли вона починається із серця, із глибини нашого серця. Ще раз кажу вам, хвала. Знаєте, сьогодні, скажу так, сьогодні в церквах, на жаль, на превеликий жаль, ми колись з дружиною, ми дійшли до висновку, як пастори, я вам хочу це довести, ми дійшли до висновку. Якщо у нас буде прославлені, наприклад, тільки людина з двома паличками, навіть без барабанів, ми будемо славити Бога. Тому що хвала – це не є модні пісні. Ви розумієте? Це не є модні пісні. Це не є такі, знаєте, драйвові пісні, що такі, щоб дружа так розгорнулася, потім згорнулася і знову розгорнулася. Ні, це не про це. Знаєте, що таке прославлення? Воно відбувається в той самий момент, коли сама глибина нашого серця, коли розуміння того, про що ми співаємо, воно торкається дна нашого серця. Тобто нижче вже немає нічого. І коли це відбувається, знизу починається найважливіша річ. Ви знаєте, є одне таке природне явище, воно зветься «палець Бога». Я не знаю, як це буде українською мовою, на жаль. Хто чув про це таке? Чули? Це відбувається у дуже солоній воді. Дуже солона і дуже холодна вода. Коли температура води, вона близька до нуля, що відбувається? Інколи тепла та холодна вода, вони змішуються разом, і відбувається такий вихор маленький. І цей вихор, дивіться, він йде до дна. Хто знає, що де температура нижча? Нижче у океані або вище до поверхні?
далі від поверхні, нижче. Там найхолодніша вода. І що відбувається? Інколи можете подивитись палець Бога. У солоні, дуже солоні води, що трапляється? Ти бачиш, яку так біла субстанція, вона йде таким вихором, вона торкається самого дна, і коли вона торкнулася дна, дивіться, що робиться. Лід, все, що є на дні, перетворюється на лід. Все. Ти бачиш так, знаєте, я так... І лід, все трапляється, як у цьому фільмі, «Післязавтра». Все у лід перетворюється, абсолютно. Все, що є на дні, перетворюється у лід. Саме це має траплятися, друзі, коли хвала, вона торкається самого дна нашого серця. І знаєте, хтось скаже, а як це робити? Ну, я вам зараз дам, як це робити. В мене є дуже 5 корисних порад, як ви можете це робити. Але якщо ви не зрозумієте, ще раз кажу, саму сутність цього, то для вас хвала і прославлення, і поклоніння, вона буде лише музичною частиною, які інколи з нас ми просто пропускаємо. Тому що це просто втрата часу для нас, для інколи є так. І так, чому... Так складно нам з хвалою. Є 3 причини, які не дають нам славити Бога. Перша причина. Ми не можемо і не будемо хвалити того, хто не є присутнім серед нас. Ви знаєте, дуже важко. Я інколи, буває інколи, наприклад, моя маленька, Артурчик, я інколи кажу, Артурчик, там то-то-то-то-то. А він, знаєте, як буває інколи у дітей, він дивиться десь у інший бік. Я завжди йому кажу, Артурчик, стоп. Я знаю з психології, що якщо дитина не дивиться тобі в очі, вона тебе не чує. Якщо ви не знаєте, батьки маленьких дітей, якщо ви хочете, щоб ваша дитина вас почула, дивіться її в очі. Це найголовніша річ. Якщо вона не бачить, немає візуального контакту, вуха закриті взагалі. Тобто я завжди, Артурчик, дивись на мене. І він такий, знаєте, гоп, дивиться, і потім такий, Артур, гоп, і він дивиться на мене. Знаєте, дуже важко славити того, хто не є присутнім серед тебе. Дуже важко, коли ти, знаєте, є хвала, ти такий, чому там сьогодні, а чому поставили флаг? О, цікаво, ой, лампочки які, ой, гарні, класно, а куди ми підемо після служіння? Знаєте, про що це каже? Це говорить про те, що зараз його серед твого життя нема. Його нема. Дуже важко прославляти, дуже важко торкатися хвалі та поклонінню твого серця або глибини твого серця, тому що тебе зараз немає, його зараз нема там. Це перша причина. Друга причина, яка є проблемою. Ми не готові виглядати дивно в очах інших людей, бо їхня думка для нас найважливіша. Я пам'ятаю цей перший день, коли я так стояв. І знаєте, чому я тримався за стілець? Сказати вам, чому я тримався за стілець? Тому що я відчував в собі, всередині, мені теж хотілося хлопнути у долоні, плескати. Але я дуже думав, а як вони на мене подивляться? Ви знаєте, дуже дивно виглядає людина, яка славить Бога від усього свого серця. Але знаєте, що для мене стало, так, заспокоїло моє серце? Сказати вам, я згадав, що відбувалося на концертах, де я бував. Коли людина стоїть і але вона не виглядала дивно, да? Але не дивно це все. А от коли я плескаю у долоні і там скачу, оце дивно. Сказати вам чесно, мені взагалі плювати. Взагалі мене не турбує, що ви про мене думаєте. Знаєте, колись Коко Шанель сказала дуже цікаву річ. Мені дуже неважливо, що думають про мене люди. Знаєте чому? Тому що я знаю, що багато з них, вони навіть про мене не думають ніколи. Ви дуже здивуєтесь, але коли ви думаєте, як ви виглядаєте в очах людей інколи, ви дуже здивуєтесь, тому що ці люди, вони навіть про вас не думають. Вони навіть не звертають на вас уваги. Інколи люди бувають зайняті, настільки зайняті самі собою, своїми проблемами, що їм взагалі не до вас. Тому якщо ви будете намагатись проживати своє життя, думаючи, що думають про вас люди, в мене для вас дуже є погана звістка. Ви ніколи можете не зустрінутися з Богом. Тому що ви завжди будете думати, що вони про вас думають, а вони про вас не думають. Отакий цікавий подарунок всім нам. Третя штука, яка нам заважає славити Бога. Нам завжди складно хвалити того, хто менш важливий, ніж ми самі. Ви знаєте, скажу вам так, друзі, ми так себе любимо. Ой, як же ж ми себе любимо. Ні, я себе не люблю. А що ви скажете? А перша заповідь – полюби Бога як самого себе. Бачите, як самого себе. Як самого себе. Себе треба спершу полюбити. І ми так себе інколи любимо, так себе любимо, ми так себе тішимо, ми так себе хвалимо, ми так про себе піклуємо, що нам немає коли хвалити Бога. Важко хвалити того, хто для нас є менш важливий, ніж ми самі. А я вам хочу сказати, Бог більш важливий. До кого ми звертаємось, коли там па-бам в житті? До кого?
Андрюшо, допоможи мені. Ти ж такий гарний. А ні, ми до Бога звертаємо. А чому? А тому, що зараз він важливіший. Так, друзі, якщо він не є важливим під час хвали, то ви не можете хвалити його. Ми не хвалимо того, хто менш важливий, ніж ми. Завжди це так. Я вам дам, наведу один приклад, одне місце з Писання хочу вам дати сьогодні. Дуже допоможе вам. Псалом 8.3. Хтось питає, а чому це так важливо для Бога? Чому це так для нього важливо? Давайте я вам прочитаю. Псалом 8.3. З вуст дітей і немовлят ти учинив хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Я вам хочу сказати, друзі, наша хвала, дивіться, слухайте мене уважно дуже зараз. Наша хвала і поклоніння для Бога дуже важливі, тому що Він, і тільки Він знає, наскільки важлива ця хвала для тебе самого. Тобто Бог полюбляє, коли ми Його хвалимо, тому що хвала важливіша для нас насамперед. Хто вірить в те, що Бог його любить? Ви дійсно в це вірите? Вірите? Так я вам хочу сказати, знаєте чому інколи Бог, Він не примушує, ні, Він не примушує, але Він підводить нас дуже щільно до моменту хвали, тому що Він знає, як хвала важлива для нас. Скажіть мені, що Він сказав тут? Чому Він сказав, якщо, пам'ятаєте, Ісус сказав, якщо вони замовчать, то з вуст, то камені заспівають, пам'ятаєте? Заспівають камені. Чому це так важливо для Бога, щоб хтось співав йому хвалу? Тому що хвала, ще раз читаю, щоб знищити противника та месника. Що відбувається під час хвали? Бог знищує твого ворога. Під час хвали, коли ти хвалиш Бога, ми ще будемо з вами про це говорити ці два місяці, саме тоді, коли ти відверто, від усього серця, від усієї глибини, глибини свого серця, ти прославляєш Бога, в цей час Бог, Він перемагає твого ворога. Саме в цей час Бог перемагає твоїх ворогів. А ми кажемо, ні. Знаєте, є одна річ, яку я, цікава річ дуже, до речі, яку я підмітив під час наших капеланських поїздок. Всі люди дуже, всі військові дуже такі розумні. Але коли в них стає проблема, і ти з ним спілкуєшся, всі вони кажуть, молись за мене. А чому? А чому ти вдруг вирішив, що треба молитись? А тому що ми всі розуміємо, що коли ми доходимо до того часу або тієї частини, того моменту нашого життя, коли ми нічого вже не можемо зробити, ми розуміємо, що є тільки Бог. І тільки Він може щось зробити. Але в мене є дуже таке слушне запитання. Чому це відбувається тільки тоді, коли ми доходимо до цього моменту? Чому ж, чи не є більш розумно прийти до цього розуміння, поки що в тебе не є всі вороги цього світу? Коли? Чому ми починаємо молитися? Дивіться, історію Ізраїля. Ізраїль коли найпотужніше молився? Коли вороги виступали проти нього, так? Завжди. Тільки вороги прийшли, оточили його. Все, піст, молитва, все клас, все супер, все добре. А як все, все класно? Ой, ми не можемо. Зараз абонент недоступний, на жаль. Не наразі, як в нас кажуть. Не на часі, не наразі. Друзі, це ж проблема. Давайте ще вам дам одну. Псалом 22, в українській версії це 22, в російській версії це 21, 22-21, 4 вірш. Боже, ти святий, ти справжній цар Ізраїлю, тебе народ ізраїльський невтомно прославлятиме. Невтомно, тобто не полишаючи цієї хвали. Чому? Тому що вони розуміють, що він є дійсно цар. Ви знаєте, мені дуже сподобався один вислів, я не пам'ятаю, хто це сказав, але людина така, знаєте, юдейського походження, вона сказала дуже потужну річ. Вона сказала, слухайте, ми, люди слов'яни, як називають у нас на Заході, ми славимо Бога, починаємо славити Бога тільки тоді, коли в нас все стає гарно. Дивіться, це ж правда. Коли в нас все класно, ми кажемо, слава Богу, все добре. Слава Богу. Слава Богу, все добре. Знаєте, коли юдей прославляє Бога, коли в нього все погано? Ви ніколи не побачите юдеїв, такі, знаєте, понуреним таким, все, шеф, все пропало.
Ніколи не побачите. Коли в нього стає все погано в житті, він починає славити Бога так, як ніколи він щойно не прославляв. Ви скажете, а де, звідки я це знаю? Подивіться, цар Давид. Треба зробити цю пісню. Я хвалю, як цар Давид. Знаєте, коли цар Давид, він славив Бога, коли в нього все в житті вже було погано, він так славив Бога. В печерах, на горах, всюди, в холоді, в стужі, він так славив Бога. Найбільшість цих псалмів, почитайте ці псалми, про що вони? Вороги оточили мене. Ви розумієте, друзі? Ну, багато, набагато хто з нас, коли б вороги оточили нас, ми б ніколи не славили Бога. Але він починає славити Бога. Скажіть мені, будь ласка, коли Павел та Сила найгучніше співали хвалу Богу? Коли? Коли вони були в тюрмі? Коли вони потрапили до в'язниці, вони починають співати. Вони розуміють, коли Іона почав співати? Коли був в череві кита. Черві рибини, він почав співати, він зрозумів. Алло, проснісь, ти де? Я вам хочу дати 5 порад, дуже корисних порад, як це бути. Але спочатку, давайте ще раз прочитаю. Софонія, 3 розділ, 14-15 вірші. Співай, дочку Сіону! Друзі, треба вже вивчити слова. Навіть коли екрана нема. Вивчіть вже слова, тому що вам інколи доведеться співати ці пісні, коли не буде екрану. Коли не буде екрану. Знаєте, що у вас має бути я не знаю, як ізбране по-українськи? Обраних, у обраному плейлісті. Знаєте, що у вас має бути на Ютубі? Знаєте, що має бути у вас завжди обраних? Прославлення. Прославлення. Друзі, заходьте до нашого каналу, обирайте плейліст прославлення, і це має бути ваш ранішній плейліст. Це має ваш бути денний плейліст. Це має бути ваш вечірній, нічний плейліст. Завжди це має бути ваш плейліст. Чому? Тому що співай, дочка Сіону, втішайся, Ізраїлю, радій та втішайся всім серцем, дочка Єрусалиму. Відкинув Господь твої присуди, усунув у кут твого ворога. Серед тебе Господь, цар Ізраїлів, уже ти не будеш боятися зла. Друзі, чи не цього потребує зараз кожна людина? У цей час, я не кажу тільки про Україну, у всьому світі, я скажу вам так, в них є свої негаразди, свої проблеми. Всі люди у цьому світі, ми зараз потребуємо саме цього. Але з чого починається це? Уже ти не будеш боятися зла. З чого починаються ці вірші? Співай, дочка Ізраїля. Співай. Співай. Що робити, щоб дійсно навчитися хвалити Бога? Друзі, перше, даю вам дуже гарну пораду. Будь там, де є хвала. Тому кожного служіння в нас є хвала та прославлення. Амінь. А знаєте, що в нас буде 13 травня? Ціле служіння, хвали та поклоніння. 13 травня, друзі, в нас служіння, хвали та поклоніння. І знаєте, але кожне служіння, в нас є якнайменше година. Знаєте, ми були в деяких церквах, ну так, зараз, я багато подорожував до війни, зараз не так багато, але інколи ми буваємо. І знаєте, мені в одній церкві ми були, моя дружина спитала, а чому в ній хвала прославлена тільки 15 хвилин? А хто сказав мало? 15 хвилин. Тобто, знаєте так, алілуя, амінь. Стоп, в смислі? Що це було? 15 хвилин. І знаєте так, і тільки так, і все. І все. The end. Все. Саме тому, друзі, ми будемо будь там, де хвала. Друга, хвали Бога від розуміння Його величі. Дивіться ще раз, хвала та поклоніння, воно починається з глибини серця. Тобто кожен рядок, кожної пісні перетрави. Да. Перетрави, це є українська мова. Перетрави кожен з цих рядків. Розумій, скільки треба жувати їжу? 33 рази, перш ніж ти ковтнеш щось, так? Так ти маєш 33 рази перетравити цей рядочок. В своєму розумінні, в своєму житті. В своєму житті. Третя річ, друзі, третя порада.
А, я ще одну річ скажу. Я написав собі так. Хвала не підіймається високо, якщо вона не починається з глибини. Інколи, знаєте, наша хвала отак, а інколи так, і все замерзло. Знаєте, коли мінус 60, зроби так. Все. Срібляста куля. Більш нічого. Хвала не підіймається високо, якщо вона не починається з глибини. Третя порада. Дай хвалі розбивати твоє серце, бо тільки так його можна зцілити. Якщо хвала не розбила твоє серце, воно не буде зцілене ніколи. Ніколи воно не буде зцілене. Щоб твоє серце колись зцілило, треба, щоб хвала розбила, розідрала, розбила твоє серце на частини. На друзки, як кажуть українською. На друзки. Тільки коли це відбулося. Ви знаєте, багато з нас, ми намагаємось зберегти своє життя. Знаєте, хто з вас турбується про своє серце? Я маю на увазі не фізичне серце, але, знаєте, про цей стан наш. Спокійний душевний стан. Хто турбується про це, піклується про це? Але під час хвали, друзі, ми маємо припинити це робити. Ми маємо дозволити Духу Святому розбити наше серце. Знаєте, я вам скажу, ніколи ви не зможете нічого зібрати разом, якщо спочатку Дух Святий не розіб'є ваше серце. Він має розбити серце. Ми не любимо ці слова, знаєте, ти розбив моє серце, це щось погане. Але коли це робить Дух Святий, це так класно. Пам'ятаєте, хто пам'ятає цю радянську звичку? Хрусталь, який стоїть у шафках. Пам'ятаєте? Я вам хочу сказати, якщо б сьогодні Дух Святий зайшов до нашої хатинки, до хатинки нашого серця. Знаєте, що перше він зробив би? Він взяв би, відкрив всі ці шафки, взяв цей хрусталь та порозбивав би його. Як це так? Це ж найдорожче! Ні. Він розбив, щоб найдорожчим став він. Бо поки в тебе є цей хрусталь, ти завжди мешкаєш у тому Радянському Союзі. Ти не можеш вийти звідти. Ти не можеш звідти вийти, поки ти все... А чому це ти храниш? Згодиться. Колись стане у нагоді. На дачу. А коли в тебе є дача? Нема. А що ж ти на дачу повезеш? А куди ти це все повезеш? Розумієте, друзі? Бог має розбити твоє серце. І остання річ, щоб наповнюватись хвалою, друзі. Навчись будувати все своє життя навколо Бога. Як побудувати все це життя? Знаєте, я дуже радий, тому що ці два місяці я запропонував пастор Валі, щоб вона також поділилась. Це, знаєте, не проповідь, а більш таке свідоцтво, коли вона... Розкажи, як будувати життя у хвалі? Тому що хтось думає, наприклад, що вона хвалить Бога, тому що співає тут. Я вам хочу сказати, я з нею живу 23 роки. Це не так. Це взагалі не так. Тому що як це було так, то був би концерт. І я б жив з співачкою. А я не живу зі співачкою. Ви знаєте, співачки вони так, знаєте, всі. Там манікюри, педикюри, там все. Я не можу мити, мене вдохновення, там треба, щоб було. Ні. Півічка, да, це півічка. Це не півічка, друзі. Як побудувати своє життя у хвалі? Тому що ми живемо життям. Вона є дружина, вона є мама, вона є... Знаєте, треба навчитися жити хвалою. Знаєте, є такі люди, Андрій, нічого особистого зараз. Знаєте, такі сурові автомеханіки. А чого ти не співаєш? А я у мене по житті другий. Ні, немає. Ви знаєте, хто знає, яким кремезним був апостол Петро? Знаєте, яким він кремезним був? Він був дуже кремезна людина. І знаєте, що він робив? Коли приходив час служіння, він співав. Він також співав. Він також славив Бога. Тому я хочу сказати, якщо у вас дуже коштовна, там що у вас там, Дольче Габбана чи Габбана Дольче, то ви залиште наступного разу її вдома. Не треба Абібазда, не треба його вигулювати, будь ласка. Сюди. Прийдіть дуже так, знаєте, вдягнений. Можна і в секонд-хенд навіть. Ні, можете вдягатись красиво. Але якщо це контролює ваше життя, і ви не можете переступити через це. Я пам'ятаю якось, мене Дух Святий якось вчив. Колись, я пам'ятаю, як я покаявся, там було дуже модно в церкву приходити в костюмі, в галстукі. Хто пам'ятає ще ці часи?
Ой, ви що? Всі в костюмах, сорочках. Ну, класно, до речі, виглядало це непогано дуже. Але всі, знаєте, такі. І я пам'ятаю, як мені подарували галстук з золотими нитками. У мене був такий галстук. Реально. З золотими нитками. Я вдягнув так. І знаєте, мені так плечі розправили, щось. Я пам'ятаю те служіння, знаєте, а тоді, хто пам'ятає? Пам'ятаєте, була така мода, Юра, ти маєш пам'ятати, поміж узкі носки, вузенькі, пам'ятаєш всі такі? І там такі, в мене 41,5, а так 45, і ти йдеш такий, в цих лодочках, в тебе костюм, в тебе лижі, да, в тебе галстук з золотими нитками, і ти весь такий стоїш на прославленні, знаєте, дивіться, отакі, знаєте, стоїш? Вже так стоїш. Знаєте, як наші політики роблять? І ти вже такий стоїш. І я пам'ятаю, як Дух Святий торкнувся мого серця, дивіться, він сказав, зніми цей галстук, подаруй людині. І знаєте, що я зробив? Я перший раз його вдів, я зняв цей галстук після служіння, склав ту саму коробочку, прийшов до одного людини, я сказав, це тобі, нехай Господь тебе благословить, прокляв його та пішов. Ні, я шучу, я шуткую, звичайно, я не прокляв. Я знаю, що я подарував той галстук тій людині, і тепер тій людині доведеться з тим галстуком розбиратись. Я так зрадів, я наступного служіння прийшов без галстуку, так мені було класно. Ой, вообще, там, ой! А в нас ще пісня, пам'ятаєте? О, братів, печаль мою ти... І там, знаєте, ми всі, о, братів. І я дивлюся, та людина з галстуком вже стоїть, вже скакати не може. Все. А я думаю, обратил. Все, друзі. І знаєте, може тому я зараз не ношу галстук, може не на часі, але ще я вам хочу сказати. Треба. А що я сказав? Вчись будувати життя навколо хвали. Вчись будувати все своє життя навколо хвали. Друзі, якщо ви навчитесь це робити, так буде класно, так буде гарно. Ще раз хочу вам сказати, друзі, то хто з вас тепер полюбить цю музичну частину нашого служіння? Ніколи її не пропускайте. І я хочу вам сказати, знаєте, коли вона починається? О 10-й годині. Дивіться, служіння, хтось каже, починає буде, да, об 11, але, ні, навіть не в 10, воно починається о 7 ранку або о 6 ранку, 5:45, коли ви прокидаєтесь і вмикаєте це прославлення. І ви їдете, і ви з прославленням. І ви приїжджаєте сюди, і ви з прославленням. І тут ви, і починається вже прославлення, і ти такий же, знаєте, як той конь. Все, копитом б'єш, бо в тебе вже все внутрі, воно палає, всередині, воно палає, ти вже, є, і понеслась. А я завжди стою задом, я не бачу, як хто там пляше. Тому що, знаєте що, мені в цей час тільки одне важливо. Моє серце. Тому що, якщо моє серце, воно не розіб'ється вдрузки від присутності Божої, то я ніколи цю присутність не переживаю. То я хочу сказати всім професійним християнам, кому там за пару років вже християнство вашого, welcome to reality. Якщо ви не розумієте цієї мови, друзі, то вам ще не до європейської родини ще зарано. Добро пожаловать в реальність. Добре? Давайте вклонимо нашу голову, зараз будемо молитись. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі, дуже, дуже вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні з нами. Ми сьогодні так класно провели час, Боже, проводили час у хвалі, у поклонінні. Боже, можливо, хтось ще не розумів тоді того, але зараз я вірю, що після цієї проповіді, Боже, хвала та поклоніння, вони стануть дійсно тим часом, коли кожен з нас, ми будемо зустрічатися глибоко, від усього серця, від самої глибини наших сердець, ми будемо зустрічатися з Тобою. Боже, я молюсь Тебе, прошу Тебе, щоб кожна людина, хто сьогодні тут є, або кожна, хто дивився нас онлайн, або буде дивитися ще онлайн, Боже, я молюсь, щоб Ти торкався Духом Твоїм Святим зараз сердець їх, в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь Тебе, Боже, які б не були зараз проблеми, ми молимось, Боже, за всі ті потреби, за всі ті молитовні потреби, які писали люди під час цього служіння, за всі ці молитовні потреби, які є тут сьогодні в нас, Боже. Я молюсь Тебе, Боже, за кожну людину і їхнє життя в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти сьогодні надав свою відповідь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.